Дмитро Цимаренко – досвідчений філателіст. Збирає марки понад 40 років. Каже, має тисячі тавро, зокрема і датовані серединою 19 століття. Зараз поповнює свою колекцію сучасними українськими. Цікавість до цих марок є і в зарубіжних філателістів, з якими ми проводимо філателістичні обміни. Звичайна марка, вона може мати більшу філателістичну цінність, а може мати більшу історичну, в залежності від тих умов, де вона випущена, де вона погашена. Дмитро каже, велика війна неабияк вплинула на українські марки. Ми не розуміли, куди нам рухатися далі і яким чином буде відбуватися випуск марок. Але вже суспільство потребувало якихось, скажімо так, якихось дій. І відповідно була випущена марка, яка тоді з знаменитим лозунгом «Руський воєнний корабль, іди». Її випустили 12 квітня, а сам крейсер «Москва» наші потопили вже 14-го, розповідає Дмитро. У його колекції не тільки ця відома марка, а й десятки інших, які випустили під час повномасштабної війни. Сьогодні до них додалась ще одна. У Дніпрі погасили третє тавро з серії «Героїчні професії». Присвятили людям, які працюють заради нашої перемоги. На марці зображено реально пересувне відділення, яке перше після ЗСУ, після Збройних сил України, заходить на деокуповані території. Дніпропетровська дирекція отримала 6 тисяч блоків, вартість блоку 60 гривень. Також випущено конверт першого дня. Ми отримали їх 400 штук, вартість 15 гривень. Купив марку і філателіст Ярослав. Чоловік каже, колекціонує їх з дитинства. Не покинув улюблену справу і після 24 лютого. Коли почалась війна, всі, що виходили за цей період, присвячені сюжетам про війну або там, ну, професіям, покупаю, колекціоную. Деякі надсилаю друзям за кордон. Марки – це не про матеріальну цінність, а про моральну та історичну, додає філателіст Дмитро. Я б хотів, щоб люди мали цю інформацію, отримували і робили правильні висновки з того, чому так відбувається. І саме головне, що зробити для того, щоб такого більше нікого не було. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».